На сьогоднішній день ми маємо 38 закладів. З 38 закладів в кожному регіоні, якщо сказано, там певна кількість різна, але за 2019 рік завдання звучало таким чином, скільки дітей потрапило в ці заклади, це ласки, скільки дітей куди було влаштовано протягом року. Щоб розуміти загальну кількість, скажімо, дітей, які потребували подальшого влаштування в ті чи інші альтернативні форми. Значить, протягом року було в даній системі влаштовано 2297 дітей. В великому рахунку цей показник є більше, ніж за 2018 рік. І тут ми розділяли, і згідно вашої інформації, яку ви надавали через управління охорони здоров'я, Служби справ дітей, значить, за рішенням органів опікування було влаштовано практично 52%. Ми розуміємо, що це за діти, по великому рахунку це вже діти статусні. І наступне це згідно акту про покинуту знайдену дитину 17% і по заяві батьків 31%.